А ось медики нагадують, виявлення онкозахворювання на ранніх стадіях – це запорука порятунку життя. З 1 червня Львівщина отримає кошти від Світового банку на боротьбу з раком. 10 мільйонів доларів підуть на закупівлю медобладнання, навчання персоналу та діагностику раку шийки матки та молочної залози. Що головне, кошти підуть переважно на периферію. Це пілотний проект, який дасть змогу виявити онкозахворювання у жінок. Якщо за 2 роки він запрацює, Світовий банк і надалі хоче співпрацювати з Львівщиною. Виявити рак грудної залози в першій стадії чи в доклінічній стадії, як ми кажемо, от, зробити, ну, так звану, як ми кажемо, секторальну резекцію або невеличку, просто видалити ту пухлину. І виключно цього ж дня, через пару годин перебування в онкоцентрі, така жінка йде додому, ми маємо результати і за нею вже тільки спостерігаємо. Значно гірше, якщо та жінка приходить уже в так звані третій чи четвертій стадії, значить лікування триває до півроку і ясно, що вимагає значних фінансових затрат. Якщо ми успішно завершуємо цей проєкт на протязі 2 років, ми маємо право претендувати на ще більшу суму і розширювати цей проєкт. Тобто, можливо, ми повернемося до першого нашого проєкту, де вже буде не тільки 2 види раку, а очевидно, що буде розширення. А зараз про медичне обладнання для найменших. В офтальмологічному відділенні Львівського Охматдиту волонтери передали прилади для визначення гостроти зору. У комплекті обладнання – освітлювач таблиць для діагностики з відстані 5 метрів, мікропризмені елементи та спеціальна лазерна система. Загальна вартість приладів – 130 тисяч гривень. Це вже 9-та благодійна акція «Серце до серця». Майбутнє стартує в квітні. Цей фонд вже він не допомагає одній дитині, а допомагає багатьом за рахунок того, що ми закупляємо обладнання в державній лікарні, щоб могли мали змогу діти користуватись безкоштовно ним. От ми працюємо з лікарями безпосередньо. По Україні, на жаль, соціально-економічна ситуація каже тільки про одне, що потрібно покращувати і все, і медичне обслуговування загалом. Обладнання потрібне, ми будемо працювати над тим, так цього року в квітні місці розпочнеться ще одна акція.